Радпойнт щотижня. Як працює портал державної електронної системи у сфері будівництва? Перевіряє Андрій Рижиков, CEO і керуючий партнер компанії DC Evolution. Отже, рік ми жили в очікуванні появи єдиної цифрової електронної системи в будівництві. Вона була широко анонсована і урядом, і народними депутатами. Її головна ціль – це спрощення дозвільних процедур, це виключення корупції і має наступити такий цифровий мир та порядок, коли всі документи вони в онлайні, є кабінет замовника-забудовника, всі реєстри в єдиному місці, вони захищені і всім дуже добре живеться. Ну, спочатку був у нас електронний кабінет, в ньому можна було періодично, коли він працював, подавати документи, пов'язані з класом наслідків SS1. Цей клас, ну, зовсім він не відповідає там системним забудовникам, тому що системні забудовники працюють в SS2 і SS3, і всі чекають дечого, що з'явиться по відношенню до SS2 і SS3. І вже з цього тижня у нас працює портал державної електронної системи у сфері будівництва. Ось ми зараз з ними спробуємо попрацювати прямо вживу. Отже, портал державної електронної системи у сфері будівництва. Новий сучасний дизайн, він відповідає порталу Дія. І наскільки було анонсовано, що дозвільні процедури щодо класів SS2 і SS3 будуть пов'язані саме з порталом Дія. А поки що портал працює як агрегатор реєстрів та інформаційна така довідка. Тобто, почнемо з самого простого питання та відповіді. Дуже цікавий розділ. Розповідає, що таке єдина державна електронна система, хто фінансує. І тут цікавий пункт, хто є власником та адміністратором системи. Власником виступає Міністерство розвитку громад та територій, а технічним адміністратором виступає ДП «Дія». Тобто не ДАБІ, не Мінрегіонбуд адмініструє, Мінрегіонбуд володіє, але адмініструє ДП «Дія». ДАБІ, зараз вже невідомо, це буде ДІМУ, Держсервіс БУД, чи знов ДАБІ, з урахуванням нових юридичних казусів. Тут поки що не відмітились. Деяка незалежність є поки що від погоджуючих служб. О, коли стануть доступні електронні послуги на порталі? Електронні послуги для замовників будівництва вже в липні 2020 року стануть доступні на порталі Дія. Ми обов'язково повідомимо про це окремо. І тут знову незрозуміло. В липні чи в вересні? Тому що анонсовано було спочатку, що SS1 буде доступно в вересні, а SS2, SS3 до кінця року. Тому зараз для забудовників ця штучка не має ніякої користі. Ну, просто публікуєте все. А от аналітикам, які працюють з відкритими даними, чи журналістам-розслідувачам, тут буде є чим поживитися. Тому ми йдемо в реєстри. Декларативні та дозвільні документи, об'єкти будівництва, будівельна документація, атестовані особи, учасники будівництва, органи містобудування та архітектури. Тобто те все, що і раніше було майже у відкритому доступі, воно з'явилося і на цьому порталі. Так, повернемось до питання та відповіді, дізнаємося, що таке об'єкт будівництва, щось новеньке. Що таке об'єкт будівництва? В розумінні системи, о, починається. Знову дефініції вводимо. У нас мало того, що в трьох законах нема, у нас наразі нема визначення, що таке замовник будівництва. У нас є в окремому документі, що таке замовник, в іншому забудовник, і вони друг з другом не дружать. Тому формально договір про передачу прав замовника – це така юридична фікція, якою просто як договір доручення насправді. Я тобі щось дозволяю зробити, але юридичних наслідків з цього, ну, якщо ти не виконаєш, не буде. Тобто не можна віддати зараз функцію замовника комусь, і ти станеш справжнім замовником. Все одно проєктна документація і дозвола відкриваються на титульного землекористувача. І тому у нас замовник якась державна структура, а девелопер всім відомий.
Тому що девелопер не може бути формальним замовником. І тут вже з'являється об'єкт будівництва. Це будівля, споруда або її частина, що знаходиться в процесі створення, реконструкції, реставрації, або капітальний ремонт, або вже прийняти експлуатацію. Ага, зробили такий собі ІПН для кожного об'єкта. Ну, цікаво. Де в реєстрі? Перший реєстр – це в нас декларативні та дозвільні документи. Так, ага, до 06 та після 06 липня цього року. Тобто це дата, коли запрацював цей реєстр. Пообіцяли перенести старі документи з старого реєстру ДАБІ. До речі, цей реєстр ДАБІ, він ніхто вже не може сказати, наскільки він був і ким скоригований. Там була ціла войнушка за отримання прав доступу до нього. От, його неодноразово коригували. Розслідувачі, там, аналітики не раз ловили факт на тому, що зникали документи з реєстру ДАБІ. Тому яка версія реєстру зараз викладена, це ще питаннячко. Але це вже історія. Все. Те, що вже збудоване, тим отримав документи, це вже має залишатися, ну, фізично так. Тим більше зараз ДАБІ вже з 1 червня, якщо не помиляюсь, відібрали пакосну функцію анулювати дозвільні документи, наприклад, містобуди. І тепер ДАБІ вже там ретроспективно не може відміняти свої дії. Тому подивимося, що є нового. І нового у нас є, подивимося, наш чудовий СС3, 17 документів, зареєстровано, відмовлено в дозволі, а зареєстровано в дозвіл. Так, а побачимо, що ми встигли ввести в експлуатацію. Так, ну досить зручний інтерфейс. Так, тип документу, сертифікат готовності. О, це чудово, тому що в минулому реєстрі ДАБІ функція пошуку була зроблена максимально незручно. Помісячно, по роках, без нормальних фільтрів. Робили все можливе, щоб не було можливості аналізувати дані комплексу. І в нас є один зареєстрований об'єкт. Це на вулиці Корольова житловий будинок. Прикольно. Так, об'єкти будівництва. Завершене будівництво. І ми зараз пробуємо. О, СС3, один об'єкт. О, і це цей самий об'єкт на Корольова в Києво-Святошинському районі. Завершене будівництво. Переглянути. Що можна подивитись? Відображається на карті. Замовник. Прив'язка до ділянки. Сертифікат. Сертифікат готовності, посилання. Ух ти. Отже, тепер є вже перший об'єкт, який зареєстрований як об'єкт будівництва. В нього є посилання на три додаткові реєстри. Це проєктна документація, технічна інвентаризація і на сертифікат готовності. Тобто ти вже, якщо знаходиш об'єкт, який тобі цікавий, ти можеш подивитися, ким була проведена експертиза, коли і навіть, ну, там ще не дозаповнені поля. Коротке резюме експертизи, подивитися технічну інвентаризацію. Тут поки що просто аналітична така довідка, ким і коли зроблена. І були намагання деяких товаришів зробити електронний реєстр відкритої технічної інвентаризації з графічними матеріалами. От я категорично проти викладання графічних матеріалів в відкритий доступ. Тому що це є, я як власник будівлі не хочу, щоб хтось знав моє планування, що там знаходиться. І, ну, це моя комерційна таємниця. Знову таки, хотіли зробити новий реєстр. Для мене будь-який новий реєстр – це така штука, яка колядує гроші. Ось майбутній реєстр, в якому будуть зараз житлові об'єкти, це квартири, теж для мене штука неоднозначна, тому що, знову ж таки, добре, ми робимо реєстр майнових прав на нерухомість, вносимо це в окремий реєстр і можна продавати тільки коли ти через нотаріальну дію. Нотаріуси будуть дуже раді. Ну, прям джекпот. По-друге,
Був казус з подвійним оподаткуванням через ПДВ. Це мають виправити в новій редакції закону. А по-третє, для того, щоб занести ці дані в реєстр, забудовник повинен здати проєктну документацію з чіткими форматами квартири в цей реєстр і прив'язати майнові права до конкретного графічного об'єкту. Але ж, поки об'єкт не введений в експлуатацію, я можу ще змінювати його характеристики. Тобто поєднувати квартири, десь більше, десь менше. Так, при певному значному такій зміні я вже мушу сходити на повторну експертизу. Всі забудовники це знають. Але якщо кожен чик зі зміною характеристики квартири на будівельному майданчику, або якщо приходить там клієнт, каже, або там змініть мені планування, або зараз є мова вже така тенденція, продають квартири з відкритим плануванням, тобто в тебе вигороджено тільки там кухня, ніша і все, а все інше ти нарізаєш собі сам. І це кожен такий заход в цей реєстр, це плата за те, що вони вносять зміни в реєстр. Ну, хто буде за це платити? Звичайно, це буде платити кінцевий покупець квартири. Будівельна документація. Будівельні паспорти – це для приватних забудовників. Містобудівні умови та обмеження. О, цікаво. Дата видачі. Щось давайте візьмемо свіженьке. Наприклад, з 6 по 14 липня. О, цей місяць. Чудово. Так. Організація розробник. Нічого не значимо. Так, і тут як би знайти київські містобудівні умови. Так. О! Організація розробнику. Беріть значення. І циферки. Так. Ну, тут з фільтрами щось не доробили. Було б цікаво подивитися по Києву, тому що майже в кожному місті вже є відкритий реєстр містобудівних умов. Це просто посилання на скани. Це вже обов'язкова історія. А після повного запуску цієї системи, це буде прямо маст. Але що робили деякі головні архітектури міст? Викладали, але не все. Або з деяким запізненням. Це такі об'єкти, які мають деякий резонанс. Або вони в чомусь порушують містобудівне законодавство або містобудівну документацію. Я скажу так, в місті Києві, щоб не порушувати чинну або майбутню містобудівну документацію, зробити нормальний проєкт нереально. Тобто в нас є майже діючий генеральний план, старий. Є майже розроблений новий, який десь має вийти на громадське обговорення, і проти нього зараз всі активісти. Є зонінг, який формально проходить громадське обговорення, і є ще детальні плани території. І це все вінегрет мусить виконувати забудовник. І, наприклад, ревіталізацію промислової зони з таким зоопарком виконати неможливо. Тому проекти починаються, коли в тебе ще формальна промислова зона, а навколо житлові вже будинки. Ти починаєш свій проєкт, а протягом того часу, поки ти будуєшся, ти вносиш зміни в містобудівну документацію. Довго, дорого, чистий буде. Документація буде бурхливої діяльності. Навіщо? Ну от я там розумію, коли там за зелені зони активісти сперечаються. Ну, звичайно, це важливо. Ну, коли вже промзону неможливо нормально перевести і ревіталізувати, тому що зробили зоопарк містобудівної документації, ну, це вже колись треба виправляти. І тому ми, повертаючись до містобудів, ми можемо подивитися, що ж навидавала київська архітектура. А, тут всього дві сторінки в цьому місяці. Так, ну, отже. Цей реєстр колись, я думаю, зроблять більш зручнішим і будемо бачити містобудівні умови та обмеження. Тому що формальна процедура початку проєкту – це дата видачі містобудів. Зараз з видачі містобудів в усіх містах складна ситуація, тому що голова архітектури на півосадному положенні, карантинні обмеження ще діють, тому там кількість виданих містобудівних обмежень вона досить низька. Наступний реєстр будівельної документації. Проєктна документація та експертиза – це щось новеньке.
До цього ніхто не знав, ким проведена експертиза, де проведена експертиза. Тобто вже в дозволі було вказано, що проектна документація проведена такою експертною організацією, там все добре. Зараз удосконалюється законодавство щодо експертизи, і всі вони попадуть в цей реєстр. Тобто буде під конкретний об'єкт будівництва буде підв'язано, хто зробив експертизу. Зараз ми побачимо. Які дані? Коротка рецензія. А нема рецензії. Адреса, інформація про замовник, земельні ділянки, відповідальні особи. Це хто? Це відповідальний ГІП чи ГАП. Об'єкт будівництва. І хто проводив експертизу, випускаючи експерт. Ну, коли буде заповнений розділ коротка рецензія, буде дуже добре подивитися, що ж там пишуть. Тому що в нас найчастіше експертиза, вона складається аж з двох частин. Це насамперед експертний звіт, це там короткий стислий опис того об'єкту, що проводиться експертиза, підписи всіх експертів, підписи відповідального експерта та декларація, що все добре. Тому що негативного висновку, як такого, не було. Зараз, тобто були негативні висновки, але цей негативний висновок тобі нічого не давав. Тобто тобі давали висновок з переліком зауважень, і ти його нікуди не міг підкласти. Ось зараз цю історію мають трошки внормувати. Ось і був додаток до експертного звіту, в якому більш детально описували те, що має бути об'єкт будівництва. Я не знаю проєктувальники, які любить писати ПЗ, пояснювальну записку до свого розділу, а більш всього не любить робити це ГІП чи ГАП цього проєкту, коли він пише загальну пояснювальну записку. Це така історія, як курсова робота третєкурсника по непрофільному предмету. Тобто те, що намальовано в проєктній документації, те, що написано в цій пояснювальній записці, це два великих світи. Але ДБН вимагає цю штуку, і всі пишуть. Ось дуже рідко вона от прям пояснює деталізовано, і коли ти навіть не знайомий з проєктом, прочитавши загальну пояснювальну записку, ти розумієш, що відбувається. Але це більш виключення, ніж правило. І Ctrl-C, Ctrl-V з цієї пояснювальної записки – це є цей звіт. Тобто він не описує реальність, тому що насправді реальність має описувати вже BIM-модель. І зараз у нас є законодавство, яке примусить все ж таки перейти до BIM-проєктування, а потім до BIM-експертизи, коли ми не будемо видавати 5 томів, по 5 екземплярів кожного тому, от реально це там виходить 15 томів, по 5, да, 75 чи 60, там, 4. Тобто 50 книжок ти приносиш, вони тобі дають зауваження. А ми вже в томах перехресне посилання друг на друга, на креслення. Ти десь вніс зміну, треба піти замінити листи у всіх. По ітогу в тебе є в електронному вигляді все правильно, і 50 томів макулатури, які треба викинути, роздрукувати все заново і написати наказ про затвердження проєктної документації. Технічна інвентаризація. Я вже про плани БТІ сказав. Тобто вони зараз, держава буде відслідковувати факт технічної інвентаризації, тому що на момент введення об'єкту в експлуатацію ти повинен провести технічну інвентаризацію. Якщо є розбіжність по метражу з задекларованими в дозволі на будівництво, мусиш сходити на повторну експертизу і скоригувати креслення, і після цього тобі видадуть сертифікат відповідності. Атестовані особи. Ой, моя любима тема. Тобто ще один реєстр роздачі слоників, сертифікат проєктувальника, інженера, експерта і так далі, тому подібне. Я не буду називати організацію, яка займається цим бізнесом. Всі на ринку знають, хто видає, навіщо видає, хто вигоду набуває з цього реєстру. І намагання ринку демонополізувати цю історію, вони ще поки що так на початковій стадії. Зараз туди додають інженера-консультанта, це вже європейський досвід. Виконроби почнуть платити за те, що вони виконроби.
І інспектор Держархбуднагляду будуть отримати сертифікати. Ідея в чому? Раз в 5 років ти мусиш прийти і розказати, що ти молодець. Послухати лекції іноді спеціалістів, іноді не спеціалістів, і заплатити за це копійку. Копійка досить вагома. Навіщо? Я більш, знов таки ж, повертаючись до того, хто має регулювати. Має регулювати ринок, а над ринком має бути страхування. Далі, учасники будівництва. О, це прямо. Генеральні підрядники об'єкти будівництва, ліцензіати. От що нового? З цим треба ще порозбиратися. В чому історія? Зараз формально генеральний підрядник не має бути з ліцензією. Тобто стрічка в класифікаторі видів будівельної діяльності генеральний підряд, вона була вилучена років 5 назад. Залишилось тільки по напрямках роботи і по класу СС2 і СС3. Тобто формально генпідрядником може бути будь-яка компанія, яка через себе транслює гроші. Але диспозиція деяких статей кодексів, вони все ж таки вимагають, щоб в тебе була ліцензія. І генеральні підрядники формально мають ліцензію, але все одно більшу частину робіт виконують субпідрядники. А от у субпідрядника має бути і достатньо і кваліфікованого персоналу, і машин, механізмів, і відповідну ліцензію. Тому в галузі ліцензування творився повний бардак всі роки, і його намагалися якось врегулювати. Я думаю, з цим реєстром все ж таки врегулюють, і буде фізична перевірка все ж таки того, що в тебе немає на балансі 10 зілів, 50 прорабів, ну тобто, ті матеріали, які там в ліцензійних справах, деякі генпідрядники, ну це всі ж розуміють, що це просто картинка, щоб отримати ліцензію. Вони фізично не будуть виконувати ці роботи, їм потрібно просто контролювати процес будівництва. Так, проєктні організації, технічні інвентаризатори, експертні організації. Ага. А де ж наші замовники? А замовників нема. І кабінету замовника нема. Тобто замовники зараз, ще раз, генеральні підрядники, експертні організації, технічні інвентаризатори, проєктні організації. Замовників немає. Я тепер питання, де з'являться замовники, чи вони з'являться просто на порталі Дія, і там буде окремо в кабінеті, і потім сюди їх підтягнуть. Тобто питання, де замовники. І органи містобудування та архітектури. Органи містобудування та архітектури. Ой, йдемо київську архітектуру. Куди Вірпов нічого не знайдено, у нас органу нічого не знайдено, але записи є. Ну, когось погодили, а як погодили, ми хоч поглянемо, які тут характеристики. Атестовані особи мають до нього підв'язатися і співробітники. Ну, такий собі реєстр товаришів, під'єднаних під юридичну особу. Навіщо? Можливо, щоб підв'язати потім під дозвільні документи. Ну, досить запутана історія. Хотілося б побачити графічну схему цього всього історії, хто кому як буде відповідати. Ну і останній дозвіл. Спочатку задаємо дозвіл сервіси. В сервісах у нас конвертер GeoJSON, це певно для геоданих. Так. І калькулятор розрахунку класу наслідків. Ну, клас наслідків – це у нас така історія, яку завжди спробували занизити, аби не попадати в більш високу категорію. Ось калькулятор дозволить мені, як мінімум, забудовник, який не там, перший раз виходить на ринок, зрозуміти, в який клас наслідків він попадає, а проєктувальнику перевірити себе. Я думаю, після цього, тут же є, якщо зайти в питання та відповіді, про ризик-орієнтований контроль. Тобто система, коли запрацює в повній мірі, вона буде аналізувати десятки параметрів, які вводять всі учасники процесу. І по співпадінню деяких дій буде спроба відловити незаконне або маніпулятивну якусь дію. І тоді вже буде персональний контроль. Тобто не буде кожен об'єкт перевірятися фізичною людиною. Кожен запис буде перевірятися на відповідність певним ризикам.
такі червоні маркери будуть підніматися, і тоді вже буде людина перевіряти. Так працюють реєстри, пов'язані з оплатою податків, на Прозоро такі самі аналітичні системи включені. Це світова практика, коли є ризик-орієнтований підхід. Я думаю, що якраз калькулятор розрахунку класу наслідків теж там буде відпрацьовувати. І аналітика. А от аналітика така простенька. Якісь циферки, якісь процентики, якісь діаграмки. Я дуже сподіваюся, що до цього розділу прикрутять BI-систему з фільтрами, з можливістю. Зараз ще роблять аналітики, які працюють з відкритими даними. Вони скачуються з відкриті дані з різних джерел, заганяють в BI-систему Business Intelligence і пробують проаналізувати, зробити фільтри, графічно відобразити. Це досить зручно, це дозволяє зробити певні висновки, коли ти розкладаєш дані в графічному вигляді по різним параметрам. І я дуже сподіваюся, що BI-система, відкрита BI-система, буде прикручена до цього порталу. І ця аналітика, вона дозволяє говорити про відкритість, тому що всі можуть перевірити, а не копатися в тонні реєстрів, чи дивитися на узагальнені дані. І по-друге, вона дійсно зменшує корупцію, коли всі розуміють, що якщо ти будеш гратися в мухльош, то якщо не сама система через ризикову систему, або журналісти розслідуючи, це відслідять. Поки що портал більше, як тут і написано, дослідна експлуатація. Ну, добре, що він з'явився. І маю сподівання, що в вересні ми побачимо вже більше функціоналу, що вже можна буде подавати, наприклад, по будівельним паспортам чи по класу SS1 документи на реєстрацію. А до кінця року ми все ж таки побачимо і SS2, і SS3, тому що, наголошу, зараз, коли говорять, що в нас є спад на будівельному ринку, що там не видають чи не дозволи, чи не вводять в експлуатацію, там, як, у нас в цьому році менше введено в експлуатацію. Ну, звичайно, тому що нема кому видавати ці документи. Чи ти отримуєш там 10 відмов під будь-яким приводом, і на 11-ту хоч якось тебе реєструють, там, сертифікат видають. Тобто я за те, що була реформа, б електронні сервіси, коли мені не потрібно ходити бігунком в ДАБІ і пояснювати кожен чек. І я дуже сподіваюся, що в ДАБІ відберуть ту функцію, яка вона собі наділа як медалька. Вона забрала на себе функцію експертизи. Тобто ти подаєш документи на реєстрацію дозволу на виконання будівельних робіт. В тебе є вже експертний висновок. Легальний, він правильний. В тебе є ідеальна проєктна документація. Функція ДБІ перевірити, що в тебе з землею все добре, що є певний перелік документів, зараз придумали так названий чек-лист, і зареєструвати. Замість цього ДБІ відкриває проєктну документацію і починає розповідати, які ДБН ти де порушив. Перевірку, які ДБН порушені, які не порушені, робить експертиза. Якщо в мене експертиза сказала, що в мене все добре, то ДБІ немає право залазити в проєктну документацію, розповідати, що я порушив чи не порушив. ДБІ має виконувати свою функцію контролю та реєстрації, не видачі, а іменно реєстрації по декларативному принципу, автоматичному принципу дозвільних документів. І якраз електронна система має автоматизувати цю історію. Тому дуже на неї чекаємо.